Дорогі земляки, шановна Лиманська громадо, від щирого серця вітаю з Днем Державного Прапора та Днем Незалежності України. Саме ці дати нагадують нам про історичний шлях, який пройдено українським народом до заповітної мрії багатьох поколінь – створення могутньої, високорозвиненої та процвітаючої держави. Цього року ми відзначаємо 30 років незалежності, і процес державотворення триває. На Сході продовжуються запеклі бої за свободу, єдність, демократію та право українцям творити своє майбутнє. Кращі сини нашої країни і нашої громади і зараз віддають життя за мир та спокій на рідній землі. Ми є свідками подій, що мають великий вплив на майбутнє батьківщини, загартовують дух патріотизму українців, плекають їх любов до рідної землі, виховують повагу до своєї країни, нашого прапора та незалежності. За 30 років незалежності Україна подолала надзвичайно багато викликів, але ми вистояли, стоїмо і неодмінно переможемо. Дорогі земляки, від щирого серця бажаю усім міцного здоров'я, добра та достатку, щедрої долі та наснаги. Зичу кожній родині благополуччя та процвітання, здійснення мрій та сподівань. Нехай у ваших домівках панує спокій та взаємопорозуміння, а в серцях немліє джерело нашої віри, надії, любові до рідної землі. Додається енергії снаги та впевненості в власних силах. З 30-річчям незалежності нас усіх! Слава Україні! Героям слава! Розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. І з колін піднятись поможи, і благослови.